Володимир Васюра – людина з інвалідністю позору першої групи. З півторарічного віку тотально незрячий, бо не розрізняє й світла та тіні. У супроводі члена правління громадської організації «Хмельницький УТОС» Надії Зарицької він іде на виборчу дільницю за місцем проживання. Вона розташовується за 300 метрів від його гуртожитку. На шляху – вибоїни ями на дорозі, перехід автомобільної дороги, сходи та пороги самої дільниці. На дільниці за номером 68-14-66 187-го виборчого округу 2103 виборці, 22 голосують на дому, каже Анна Процюк, голова дільничної виборчої комісії. До цієї категорії належать люди першої, другої групи інвалідності, які мають довідки, які в нас зареєстровані як люди, які мають право голосувати за місцем проживання. Володимир Васильович Масюра прийшов голосувати на дільницю, оскільки для того, щоб до нього приїхала комісія додому, потрібна була спеціальна довідка від лікаря, якої він не має. Бюлетені для слабозорих та незрячих такі ж, як і для решти виборців. В кабінку для голосування заходять обоє. Своїй компаньонці, каже Володимир Васюра, довіряє повністю та волів би бути більш самостійним. Якби були такі бюлетені напечатувані по брайлю, то нам би було набагато краще. Супроводжувальниця каже, знайомі з Володимиром Васюрою багато років, мешкають в одному гуртожитку і його громадянський вибір Надія Зарицька поважає. Людина, яка має інвалідність першої групи позору, може в супровід взяти будь-кого, кому вона повністю довіряє. Ми один одному довіряємо на всіх рівнях. Про кандидатів та їхні програми Володимир Васюра, каже, дізнавався з доступних незрячим засобів масової інформації. По радіо, по телевізору. Я ж не бачу, але я чую. Лариса Кирикіщук має слабкий зір і на голосування прийшла з лупою, бо інакше, каже, не бачить. Я зараз спробувала, і світло в кабінці не дуже яскраве, то я трошки пововтузилася, поки знайшла, кого хотіла. За її словами, доступ слабозорих та незрячих до інформації про кандидатів обмежений. Паперу, наприклад, шрифтом Брайля, він особливий і він дороговартісний. Його сьогодні не вистачає на наш журнал, на нашу газету, які раніше виходили і людям нашим дуже потрібні, бо це фактично єдине джерело такого гатунку, коли вони можуть самостійно прочитати. Одна справа – чути, і ми добре знаємо, що краще один раз побачити, чи навіть своїми руками, ніж 100 разів почути. Голова виборчої комісії Анжела Бодю каже, про спеціальні бюлетені для слабозорих не чула. Не було. У всякому випадку я про це не чула. Лариса Кирикіщук очолює Хмельницьку обласну організацію УТОС, яка нараховує 1700 членів. Насправді в області багато більше. Хотілося б, щоб оця доступність була і на вулицях, і в транспорті, і до інформації, в тому числі і на виборах. Інформації, чи всі члени обласної організації УТОС сьогодні голосуватимуть, у Лариси Кирикіщук немає. За її словами, хто заздалегідь не подбав про супровідників, голосувати не зможе. Голова правління УТОС каже, сьогодні спілкувалася з колегами з Західної Європи. Кажуть, що менше порогів, менше сходинок, а якщо воно є, то воно позначене, озвучене. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».